На вашу думку, ця проблема, яка виникає з тим, що люди без соціальної адаптації, повертаючись з війни, ну, як кажуть, делікатно, схиблені на всю голову. Тобто для них далі світ біле-чорне, і вони просто-напросто нічого, крім того, що вбивати, вони нічого не вміють. І такі відчуття, що повертатися до мирного життя вони не хочуть. На вашу думку, де тут є, власне, вина підозрюваних і обвинувачених, а де тут є вина держави, яка використала їх в якості гарматного м'яса, а потім виясняється, ну, бо напевно, що програми соціальної адаптації, це, напевно, гроші треба тратити, і немалі гроші. Там не пропрацювати треба з психологами, може, ймовірно, навіть з психіатрами, якісь ліки, напевно, не дешеві давати, що якщо медикаментозний курс проходити. Ваша думка, вина держави в цій всій системі, що зараз, по суті, охолократія, тобто на вулиці, ця вулична злочинність захопила повністю всю державу? Я не думаю, що це охлократія, що ці люди, які ходять на вулиці, вони є самі по собі. Але дивіться, от у нас є ціле міністерство у справах ветеранів. Її очолює міністр, здається, на прізвище Коляда. В принципі, на от це відомство покладено на найголовніше питання щодо соціальної адаптації людей, які повернулися з фронту. Тому що всі ми знаємо, і ніхто не відміняв такі речі, як, наприклад, в'єтнамський синдром, який був в Сполучених Штатах. Афганський синдром. Тепер можна говорити про донбаський синдром. Ну, називається по-медичному посттравматичний синдром. Так, але питання не тільки в соціальній адаптації, і не стільки навіть. Ви дивіться, тут же питання от в чому полягає. Коли, власне кажучи, от на початку, от під час виборчої кампанії президентської був напад на мітинг передвиборчий однієї з кандидаток в президенти. Там брали участь і самі С-14. Після цього і міністр внутрішніх справ, і інші, там кандидат Гриценко теж оприлюднили, що насправді ці люди, як то кажуть, кришуються, або, як це кажуть, куратори є у них з СБУ. У відповідь було звинувачення з боку прихильників Порошенка про те, що от представники Нацкорпусу, чи Азов він раніше називалося, вони є представниками нацистського угруповання, і що вони, по суті, кришуються і кураторствують з боку Міністерства внутрішніх справ. Це питання є достатньо серйозне, воно, якщо у нас до цього часу на відповідь на це питання було табуйовано, то насправді в усьому світі воно насправді дуже серйозно стоїть. І про це говорила моніторингова місія з прав людини ООН, неодноразово в своїх звітах заявляла про це. Про це говорили і навіть американські конгресмени, які той самий Азов оголосили терористичною організацією. І я додати хочу, і напевно це унікальна ситуація, чи не єдина держава у світі, де держава фінансує через державні програми Міністерства культури, Міністерство ці неонацистські угруповання. Власне, Київська міська рада, виявляється, 12 мільйонів чи 14 мільйонів витратили на так звану муніципальну варту, яка не знати, які має повноваження, але вони по формі, це всі колишні, власне, як ми називаємо, власне, я й тому і казав, що це не просто люди, які там ходять з хуліганських міркувань на вулиці, щось роблять. Ні. По-перше, дуже багато з цих людей, от, і в тому числі ті, які звинувачений в вбивстві Шеремета, це люди, які мали, як то кажуть, вже не одну ходку. І, власне, для них було... Здається, Буча, це Тищенко, він мав... Шість. Так, і є дуже багато там, і про торнадо всі згадують, і дуже багато інших речей. Це треба розуміти, що це, як колись в Британії казали, що патріотизм – це останній прихисток негідників. Тобто люди, які йшли спеціально на війну для того, щоб отримати якусь індульгенцію від того всього. Це є теж проблема, яку треба розуміти, і не закривати на неї очі, і не казати, що не треба про це говорити, бо це патріоти і добровольці. Ні, про це треба говорити. Інакше ми будемо бачити те, що було. Але ви правильно сказали, і я почав про це говорити. Окрім кураторства одніх угруповань з боку СБУ, а інших угруповань з боку МВС, існує ще й фінансування. Фінансування як з боку МВС, там таборів Азовець, як з боку органів місцевого самоврядування, КМДА, так званої муніципальної поліції. Так само гранти від Міністерства молоді і спорту на патріотичну виховання. Тобто, якщо вирішувати це питання системно,
треба враховувати і соціальну адаптацію людей, які повернулися з війни, треба враховувати і припинити державне фінансування ультраправих організацій. Воно існує і продовжується. І необхідно припинити це так зване кураторство або кришування, коли насправді людина може навіть вбити людину, не кажучи вже там на когось потрапити, і завдяки цьому кришуванню вона спокійно собі залишається на волі. От так комплексно лише можна вирішити цю проблему. І от це питання, такий трагічний випадок, вже не перше вбивство журналіста в Україні за останні 5 років, не перше взагалі резонансне вбивство, але хоч воно поставить питання про те, що щось з цим треба робити. Дякую.